Помер через 50 гривень. Жахливе вбивство струсунуло містечко Винники. Там чоловік садовими ножицями позбавив життя старенького. А все тому, що той відмовився позичити нетверезому нападнику гроші. Олег Кутний – брат загиблого. Саме він першим опинився на місці злочину і викликав копів. Каже, кілька днів тому брат домовився із молодиком, що той за гроші вкладатиме бруківку. Однак до роботи справа не дійшла. Напередодні п'яний підрядник увірвався до хати та зажадав 50 гривень завдатку. І він от прийшов, значить, не знаю, випивши, захотів гроші, вже ще нічого не зробивши, захотів гроші. І все. Роман відмовив йому. У відповідь молодик схопив садові ножиці та завдав кількох ударів чоловікові голову. У сусідній кімнаті в той час перебував хворий син потерпілого. Розправившись із батьком, чоловік попрямував до нього. Тату дерево обрізав. Він жовтий сікав, то рот знаєш. У нього він насапхав голову. А потім пішов до мене. Почав мене голову відтруджувати і... Після того, як жертва знепритомніла, чоловік зачинив двері, забрав усі телефони, а сам сховався на горищі. Там його і знайшли копи. Це умисне вбивство. На даний час призначено експертизи, триває досудове розслідування. Нападнику 29 років. Сам він із Золочівського району, а у Винники приїхав на роботу. Місцеві жорстокістю шоковані. Кажуть, із чоловіком були знайомі особисто і ніколи б не повірили, що він здатен на таке. Я просто не можу зрозуміти, людина ніколи не... я би сказав, що взагалі він такий добряк, бо він щось там все... Пане Богдан, там ще щось таке говорив. Не міг би ніколи подумати, що така людина може... Там, дуже такий приємний, мені здавався. Що... Що саме штовхнуло чоловіка на жорстокість, з'ясовують правоохоронці. Якщо ж провину доведуть, йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Олег Янко та Тарас Ткач, «Правда наживо», телеканал